З благословення військовим капеланом строковиків стартували урочисті проводи призовників із Закарпаття у обласному територіальному центрі комплектування в Ужгороді. Ми почали вашу добру справу з молитви. Нехай ця справа буде благословенна і завершиться для всіх вас успішно, з великою користю, щоб ви повернулися до своїх осель, до своїх рідних і близьких. Христос посеред нас, Божий вам опіки. Слава Ісусу Христу! 29 призовників із запланованих 330. Це перша відправка із Закарпаття у рамках весняного призову 2021. Строковики будуть направлені до військових частин Житомирщини і ні в якому разі не служитимуть у зоні операції об'єднаних сил. Це батькам на замітку, аби не переживали. Сухопутні. Не знаю, що як буде далі. Поїдемо, побачимо, куди призначить. Буду радий служити українському народу. Хотів, ну, як сказати, як для себе, щось собі поміняти. Чесно, бо я вважаю, що кожен має пройти, то кожен має прожити, то чесно, то стоїть того. З позитивним настрій хороший. Так, це добре. У мене браті служили, їх знаю, мені розказували, за добре. Прийшла повістка, подзвонили, викликали, я з'явився і вже зараз тут. Надіявся, що це буде, і я так налаштувався, що воно є. І настроюся на позитив, що буде все добре, гарно, і будуть нові друзі, буде новий досвід. 15 із цих призовників з Ужгорода та району. Юнаки поповнять лави Збройних сил України до кінця цього тижня. Наступного комплектуватимуть прикордонні загони. Загалом у рамках весняного призову 2021 заплановано з Ужгородщини 84 юнаки. Для порівняння, минулого року план виконали на 130%. Цього року планують не гірше справитися із поставленою задачею. Громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу, зобов'язані прибути на призовну дільницю за адресою місто Ужгород, вулиця Бордіна, 22/2, за встановленим часом, які зазначені у повістках. Значить, призову підлягають молоді люди, юнаки віком від 18 до 27 років. Якщо повістка не надійшла, особи призовного віку у 10-денний строк від початку чергового призову, наразі це 1 квітня, зобов'язані з'явитися до призовної дільниці. Інакше передбачена відповідальність. 10 квітня кожен призовник, який не з'явився до 10 квітня, підлягає притягненню до адмінвідповідальності. А особи, які не проходили свій час, раніше ухилялись від проходження строкової військової служби, по ним буде прийнято рішення вплоть до порушення кримінального провадження. Варто додати, за організацію призову відповідають керівники місцевих, районних, державних адміністрацій та місцевих органів влади. Військовий комісаріат не вважається кінцевою інстанцією, що вирішує призивати конкретного юнака чи ні. Рішення за призовною комісією. Крім того, керівники органів місцевого самоврядування мають обов'язок щодо організації призову, оповіщення і забезпечення прибуття призовників до центрів комплектування. Створена рада голів ОСББ, на яких приходить військовий комісар, відповідно обслуговуючи товариства, значить, є, які так само допомагають десь в оповіщенні призовників. Я думаю, що такий комплексний підхід, який очолює фактично військовий комісар, дав якісь такі хороші показники. Створили всі необхідні комісії медичну, в тому числі готові і розглядаємо можливість співпраці з сусідніми ОТГ, щоб наші медичні комісії оглядали саме призовників із сусідніх ОТГ. Другий рік поспіль призовна кампанія організовується під час карантинних обмежень у зв'язку з пандемією. Вже напрацьований механізм і є досвід. Спочатку проходять 14-денний карантин. Не тільки огляд лікарів, рентген, обстеження ЕКГ, лабораторію, вони проходять, в тому числі і тестування на виявлення коронавірусу. Тому, значить, обстеження тут на виявлення коронавірусу, 14-денний карантин по прибуттю, в принципі, в комплексі, як на мене, забезпечують захист. Весняний призов 2021 має і інші особливості. Якщо раніше призовників направляли до навчальних центрів, то зараз юнаки із збірного пункту попрямують одразу до військових частин, а потім командири розподілять їх на навчання за необхідними спеціальностями. Всі юнаки, які мали право на відстрочку,
крім навчання, зобов'язані були проходити медичний огляд, і тільки після цього районні призовні комісії приймали рішення про їх надання при представленні відповідних документів, якщо вони мали для цього підстави. То на тепер представляють підтверджуючі документи, і без проходження медичного огляду подаються документи на рішення районних призовних комісій, що надання їм відстрочки. Це немало важливо, тому що багато з призовників, їхніх батьків переживають, що якщо юнак прибуде в територіальний центр комплектування, його зразу заберуть в армію. Ні. Якщо у нього є підтверджуючі документи, він їх представляє, він навіть не буде проходити медичний огляд. Крім того, цього року вперше юнаки мають можливість обирати підрозділ для несення служби. Нагадаємо, юнаки віком від 18 до 27 років нестимуть службу протягом 18 місяців. За наявності вищої освіти – 12. Строкова служба обов'язкова повністю на державному забезпеченні зі щомісячною платою у середньому 450 гривень. Після 3 місяців кожен має право підписати контракт. І тоді зарплата сягатиме від 10 тисяч гривень і вище.